Жителі районів Мукачева скаржаться, адже територія біля багатоповерхових будинків знаходиться у занедбаному стані. Непокошена трава та сміття, що не прибирають комунальники, стоять на заваді комфортного життя мешканців. Жителі багатоповерхівок кажуть, що місцева влада не займається облагородженням ділянок і аргументує це тим, що прибиранням та скошуванням повинно займатися ОСББ. Але у мешканців є власний погляд на ситуацію. Ніхто не займається, тому що посоздавали ОСББ. Ну, от я голова цього, от у мене границя. Живуть одні пенсіонери і старушки. Ну, вони, извините, збирати от це не будуть. Город ніякого участі не приймає, він просто создав ОСББ і чисто тупо від нас відкупився. Нам сказали, купіть коси і косите. А як я куплю коси за ці гроші, у мене ще полкриші тільки покрита. І денег нам не дали, ніхто нічого. Сказали, создадите ОСББ, ми вам там 20 тисяч на перші шаги дамо, ну, щоб як-то підняти. Навіть при Совєтському Союзі, коли ЖЕКи, що-то не дали. А тут нічого не дали. Самі викручуйтесь, як хочете. Місцевий простір повинен бути максимально зручним та комфортним для людей. Це намагався донести до влади Мукачева пан Сергій. Запитував комунальників, невже немає коштів на годину праці одного працівника, щоб покосити вже нарешті ці хащі. Але у відповідь почув лише відмовки. Тут один маленький майданчик є і все. Ну, я би сказала, що тут треба дві такі площадки, як є великі на набережні, якщо ви були, там є такі дві величезні такі от лесінки, дві величезні. Я би сказала, що тут треба так, бо тут дуже-дуже багато дітей, що сьогодні площадки мало навіть для дітей. Окрім прибирання, жителі розповідають про те, що у дворах потрібно більше місця для дитячих майданчиків та сконцентрувати увагу на озелененні території. Тож облагородження двору лягло на плечі мешканців будинку, адже достукатись до влади вони не можуть, а жити в гарних умовах прагнуть, тому роблять все власноруч.